і чума. Не працюють навіть борделі, тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода. З культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отців. На зворотньому шляху підбирає мерців. Папське ім'я втрачає силу і міць. Відьми звільняються з робочих місць. Сенс ворушити цю каламуть. Що тут гадати, всі так помруть. Яка різниця, що скажуть церкви. Середні віки, так і середні віки. Середні віки. Середні віки. Такі середні віки, середні віки, середні віки, середні віки, середні віки, такі середні віки. Єпископ приходить в єврейський квартал. Говорить, хто з нас не гине за метал. Усіх нас нищить небесний терор. Усіх нас винесуть в чорний коридор. Світла немає, відсутня мета. Саме час починати свята. І тоді лунає барабанний біт. Підіймає землі ремісники випові. Затягує нас у свою круговерть. Тут варто, хіба що нас. Середні віки. Середні віки. Середні віки. Середні віки. Так і середні віки. Середні віки. Середні віки. Знає нас у лице. Середні віки.